Як боротися із конденсатом на гідрофері? А що таке гідрофер? Та трубах. Вода і свердловини, а технічне приміщення погано провітрюється. Можливо, зробити трап, щоб волога йшла у каналізацію. Так, ну тут нема значення. Це може бути накопичуваний бак, труби, фільтра також. Виходить, що коли ви влітку дуже багато берете воду, то йде охолодження поверхні труби. І ось тепер давайте дивимось фізику процесу. Значить, взимку вода вона холодніша, а влітку більше вологи в повітрі. І тому, в принципі, цей процес може бути як влітку, так і взимку, і боротися треба лише одним способом. Це найкращий варіант. Чому? Тому що чим менше вологі, тим менше вірогідність всяких грибків, слізів всякої такої неприємної на трубах і на обладнанні. Тому перше, що ви повинні зрозуміти, що треба, щоб температура поверхні була більше 12 градусів, тобто бажано плюс 15 градусів. От вам вже і відповідь. Тобто, коли у вас потрапляє вода, наприклад, зі скважини, да, вона температурою десь плюс 7, ну, влітку може плюс 10 буде. І йде дуже великий розбор води, то в такому випадку температура поверхні вона спускається нижче 12 градусів, наприклад, до плюс 11, плюс 10. І цього, в принципі, достатньо для того, щоб отут на поверхні утворилося конденсат. І дійсно його доволі багато, тому що якщо ми візьмемо температуру повітря десь так 25 градусів, то там десь біля 20 грам на метр кубічний вологи в повітрі. Тобто це багато, тому що взимку при мінус 10 здається десь півграма. Є таблиці, ви можете подивитися, якщо хочете знати більш точніше, але різниця ви самі бачите більше ніж в 30-40 разів між зимою і літом. Тому, коли от у мене на об'єкті вперше таке відбулося, і відбулося це саме на фільтрах, тому що ну, фільтра звичайної колби, там не треба було складних фільтрів ставити, то виходить, вони дуже сильно конденсували. Тому те, що я зробив, я просто утеплюю. І таким чином температура вже поверхні у нас буде плюс 14, плюс 17, 18, 20 градусів. Тобто, чим краще ви будете утеплювати вашу ємкість, або ваші труби, або ваші фільтра, тим менше буде конденсату. Ви не можете прибрати вологу з повітря, тому що якщо є вентиляція, є рух повітря, і повітря постійно потрапляє в приміщення, але ви можете підняти температуру зовнішньої поверхні. Так, утеплювачем. Тому от зараз мурсети, наприклад, для унітазів скритого монтажу гарні фірми продають утепленими. Це для того, щоб на бачку не було конденсата вологи. Зрозуміло? Тому це найкращий варіант. А робити водовідведення і так далі, ну я не знаю. Ну, ви боретесь це з наслідками, а треба прибрати причину, тобто підняти температуру поверхні.